Ну, забрав я, короче, двигатель. Там видео я выложу. Може, в кінці це відео вийде, або в началі. Короче, заплатив я за нього 200 за перемотку. Він 4-кіловатний, 3000, якщо я не ошибаюся, оборотів. Ну, там буде видно. Кому інтересно, приємного перегляду, огляду, хто як називає. Якось так. Не знаю, як у кого. Це Синельківський район, Дніпропетровська область. Ну, така у нас ціна на перемотку. Я приїхав, він каже, двигатель хороший, але він там повністю був згорівший. Якось так. Коротше, кому інтересно, дивіться. Я так для себе. Тому дерева, які у вас закупані напередодні на лежі. А якщо буде більше, то нічого страшного. То ще краще, буде пас. Пуски. Різкий буде. Вишні не мішає. Менше погано. Якщо, в принципі, її додому і поставити, то вона десь впродовж там 2 тижнів так само загине, як і будь-яка інша ялина. Другий момент, це теж важливо, що якщо ви навіть придбаєте дерево, яке, от, припустимо, так, от, таку, ну, можливо, таке десь є, що от хтось вирощує, зря постається. Заморочку по-справжньому, не викупують уборчик. Так, іще додавало трошки. На сім'ї. Так, маловато. А для того, щоб посадити, наприклад, у своєму там подвір'ї ці дерева, тобто це дерева, які вирощені саме в контейнерах. От такі, така продукція. Тут буде 30 мікрофарада. Ситуацію, ми купили саме таке дерево. Що ми занесемо? Але в мене було спаяно все до кучі. Ну, просто через перепад температур, через те, що витамати для цього дерева будуть кліматичні умови квартири. Тому що дерево вже має взимку прибувати в холоді. Що ми заносимо його? Тепле приміщення, температура 20. Так, чесно, розрядити 70. Перебувати передчасно, а за відсутності світла, нормального соляризації, так, освітлення природного, яке є навесні, коли дерево починає рости, через передчасну вегетацію дерево просто ослабне і загине. А ви, можна їх отак по порядку просто, да, між собою так набираєш? Паралель, да, паралель. І все. Можливо, на один день-два, але потім його треба поставити в холод. Інакше воно загине через невідомість. Ємкость добавляти. Це, мабуть, десь 400 треба набрати, мабуть, да? Для пуска. Навірно, так. А практичної користі я не бачу. Вже рядом десь. А взагалі-то він і оцей поганенький вже, і отой, і то ємкості не вистачає. Коли ми, наприклад, купуємо якісь тропічні або тропічні види, наприклад, Араугарія, є така ялинка, яку можна побачити напередодні новорічних свят. Це 50, так? Або, наприклад, там кількість такі сорт, так, вивода у мене є такі, да? Є. І такі пахнуть трошки гірані. Де це таке, воно таке компактне, воно гадує ялин. Тому, власне, отакі от види, ну, за вирощування, за нормального освітлення і певних умов дотримання можна вирощувати у квартирі багато-багато років. І тому таке одерево, ту саму рукарію, можна купити. І якщо забезпечити її нормальні умови, то можна кілька років. А в кнопки як підключуєш на ті? Я потім, нехай. Потім покажу, так? А оце питання, тому що... Так. Він рух чуть-чуть. Він м'якше тоді робить. Бач, м'якше буде. 3 ампери. А в роботу, виходить, мені тоді треба один пішов. Я не рисую, різниці нема. Можеш 220 сюди давати, можеш сюди, хоч сюди. Mm-hmm. Тут рівноцінні вони, фази ці три. Без різниці, так? Да? Різниці немає, так. Да. Допустимо, так от вліво крутиться, а як 220 отак підключиш, то буде вправо. Якщо наоборот, на виход. Ну так. Да. Ілі конденсатор, ні, конденсатор тут... А конденсатор допустим, робочий? Дивися, оцей переставиш на край, а конденсатор на середній, і буде брусон крутитися. Угу. Отаке условие. А один хай на місці сидить. А в роботу як давати, лучше виводить? Тож сюди конденсатор один? Тільки, оце в мене дивися, це в мене провод общий, чорний. Угу. А от тут треба конденсатор ставити.
Це для пуска, ми сюди даємо конденсатори пускові. Угу. І в паралель йому ставимо робочий. Ось отак. І в паралель сюди пусковий отак, дай на время пуска через кнопку. Угу. Ну, це, виходить, ці будуть через кнопку, а той постійно. Можна ставити 100 мікрофарад, можна 120 ставити для роботи. 100 і 120, да? Ні, це, підожди, ой, це 45, це мало. Зараз, підожди. Це мало, бо 3 ампера всього він брав. Я думаю, що це 100. Зараз. На ці, мабуть, білі дуже. Та мало дуже. Ось сотка. Давай. Ну це хороший, да, це. Бо хтось утечкує мене. Все ж таки, сьогодні ми говоримо не стільки про поліцію, скільки про ялинки. Так, вона нічого ще раз проявляється. Немає. Хто має право їх вирубувати, хто має право продавати нам ці ялинки, як правильно утилізувати живі ялинки. Якщо ви знаєте, до речі, як правильно утилізувати потоку, я перевіряю, що ми не правильні ялинки, як ви їх утилізуєте, розповідайте нам, то зробимо на студії дійсно. Між, рве з міста. Аж більше, аж багато, так? Це багато хто. Багато, так? 8 ампер бере, це багато. Це буде багато. 50 на половину. Зараз, зараз. Ми ж не можемо посадити цю ялинку. А то ми були 45, да, ви казали? Да. 3 ампера, то мало. 65 отут. Оце є все. О. Так. Це, мабуть, буде нормально. Це... Ну так, 65 мікрофарад. Я вирощую огірки, помідори в його ділянках. Просто ми живемо біля лісу. Це, чесно, не важливо. Так, що можна, ну, з банану можна посадити. Той сам, то були не банани, чи ті виростки. А це можна контактно. Так, не банани, який цікавий. П'ять ампер бери. А, 5 нормально. Так, ми ще знаєте ще що? Дивіться. Із сіті. Ой. Із сіті він зараз бере. 8 ампер, да? Да, достатньо. Блядь. А, там в мене на цифровому, там батарейки нема. Зараз тільки впаде. Наскільки впаде, щоб нам... Оприділи. О. Де-то 5,5 ампер, бачиш? Угу. 5,5, а тут було 8, по-моєму, так? Да? Так. Ну що? Щоб урівняти примірно, щоб. Ні, і тут 5,5 де-то. Оце якраз хорошо, бачиш, 5,5. 65, так? Да? Нагрузка на всіх фазах одинакова, ми урівняли всі фази. Зараз він... Якщо підключаєш конденсатор, він вроді би як в трифазному режимі. Всі фази нагружені одинаково. Одинаково, так? Да? Да. А якщо так, то буде, ну, не одинаково. А це так як перекос, виходить. Це ж виходить у нас тригольник, так же? Угу. І ми даємо сюди 220, а тут пусто. Пусто. А тут послідовательно. На. Ну, не гуляє, а... Ну, почти гуляє, так. Коротше, мені на сюди треба 400 мікрофарад, а туди 65, так? Да? Так, да, а там 60-70 воно. Угу. Ну, а це найоптимальний режим його. Це найкраще. Так, і 70 можна, чи 65? Можна 70 ставити. Там 5 мікрофарад, вони вже... Ну, ток підросте там. На ампер, на 2, це можна сказати. Угу. Це нічого. Зараз розведю. Зараз я нарисую тебе, як підключаю, щоб ти вдома голову не морочив. Зараз. Так, не сложно.